Так, мої хорошенькі, добрий вечір. Вечір добрий, вечір чудовий. Я вже приїхав додому. Музика грає, так, знаєте, тіло танцює. А на душі такий дискомфорт, що навіть не можу вам передати. От просто не розумію, що зі мною відбувається. Чесно, знаєте, ну от душа ось відвіться, музика. Ось от. Тіло танцює, а душа щось жалася. Зараз воно розіжметься, піду в холодний душ, я її розіжму. Прямо таке, знаєте, виїхала з роботи, Лесю лишила дома, таке прямо, знаєте, щось прямо таке не розумію. От якесь як є тяжесть, не тяжесть. Вроді все хорошо, все нормально. Ні з ким, слава Богу, не сварилася. Ніхто мені не напхав, нікому я не напхала, ні в руку, дай Боже. Ну от ви розумієте, таке щось, як наче якесь щось має случитися, не дай Боженько. Ви знаєте, не хочеться причувствия. Але під'їхала до магазину, зараз сьогодні на роботі замоталася, собачкам не купила. Зараз в магазині куплю своїм продупликам їсточки і піду додому. Так що, мої хорошенькі, щось з Вітулечкою, але я, знаєте, щось, я знаю, що Рупа, Упа-рупа, он до Упа-рупа, молдавський, гайда. Ну, це фрелик, да, чи як, це правильно кажеться? Слухайте, мені одна дівчинка написала: Світулечка, ти кожен вечір приходиш додому, вставай сіль. Так я зараз піду в душ, під ноги насиплю сіль, стану, на неї постою і змиюся. Ви знаєте, щось таке, знаєте, щось не розумію, состояння, нестояння. І я взагалі що собі придумаю, наче ж нічого не думаю, нічого не переживаю. Все хорошо, все добре, всі живі, всі здорові. Світа, схаменися. Ну, ви розумієте, от навіть не розумію, що це, дівчинки, ну, чесно. От не знаю, я ж рідко вам таке говорю, да? Я от, ну, буває такий дискомфорт, ну, це прямо от їду, прямо мене здавило, взагалі, от я не розумію, що. Так що, мої хорошенькі, но, зараз я стану в сіль. Це дівчинка мені написала, говорить: Світуль, ви ж розумієте, багато глаз, може хто зглазив, може хто, хоча, ну, хіба таку чарівну жінку можна зглазити? Та, наверно, ні. Красотулечки мої, як ви думаєте? Так що, дивіться, якщо вдруг ви дискомфорт, на солі стоїте, це мені дівчинка сказала. Ой, так що, мої хорошенькі, це вам розказала, нібито все розказала. Зараз прийду додому, розкажу вам свої плани. Ну, першим ділом заходжу на подвір'я. Кормлю собачок, міняю водичку. Мені одна дівчинка говорить: Свята, ви говорите, одне й те саме поміняйте пластинку. А як мені, кого мені поміняти пластинку, як мені поміняти? Я приходжу, це і роблю, і утром це роблю. Що я можу поміняти? Зайду додому, знаєте, що зараз хочу? Нагрію борщика, так прямо, перекип'ятю його прямо, да? Нагрію борщика, поріжу цибулю, вимокаю її, хлібчика візьму, поїм. А потім, після десь полчаса продаю, я вип'ю от цю шипучку. Я вам хочу сказати, дівчатки, що багато мені сьогодні писали за от ці от шипучки, що вони дуже хорошо діють. Давайте так, от я зараз в понеділок раді інтересу стану на весі. Просто для себе, знаєте? Не то, що там у мене ціль, там, ну, десяточку мені треба, дівчатки, хочуть як з куста зробити, тому що, правда, сьогодні зігнуться кросовки взувати, піднімаю ногу на стуло. Це смішно від людей, серйозно, молода жінка. Я вам вже говорила, що я люблю їсти борщ, коли він 3-4 дня постоїть. Ну я люблю це, ну що? І взагалі я вам хочу сказати, я ніколи в житті не викидаю продукти. У мене навіть є хлібчик, допустимо, там висох, да, трошки, я його виношу на двір. У мене на городі є такий столик невеликий. Я цілую хлібчик, потім беру його, розтреблюю і вороню. У мене ж ще ж друзі є одні, крім собачок. Тому що я раніше, знаєте, такого, допустимо, борщик, супчик оставалася, та й хлібчик мокала і собачкам давала. А так як вони у мене такі, знаєте, ділові вже стали, вони ж такі, ну, я не знаю. Мені кажеться, мої собачки лучше мене їдять, чесно. Я готова, ну, для мене це все, ви що, я не можу. Я вже цей волос кручу, зараз вже якусь гульку буду крутити. Так що, мої хорошенькі, ви знаєте, якийсь такий дискомфорт, некомфорт, ну, зараз я ж кажу вам, мені дівчинка так не одна тільки говорила, що Світуль, якщо ти приходиш, ти ж розумієш, на тебе багато людей дивиться, допустимо, то там приходять багато людей. Вона говорить, людина може, знаєте, як кажуть, мама може свою дитину згладити, сказати, ти моя красива, ти моя рідна, да, допустимо, і все. Так, мої хороші, ну я вже з вами наговорилася. У мене і утрішній серіал з вами, і вечірній серіал з вами. Слухайте, ну а що? Чим плохо з умними людьми поговорити, правильно? А совет? А ну мені, якщо щось треба, я задала вопрос, мені мільйон відповідей дали, дівчатки. Слухайте, цей рижий цвіт прямо мені так до вподобає, що я не можу. От я просто його обожнюю. І скажіть, що він мені йде. Отако, і чим удобно ось пішла до Насті, вона мені голову помила, зробила, то мені, вона мені зараз зробила, знаєте що, цю волну робила, а потім піду зроблю гафре і ще походжу недільку. Так що, любі мої, я вам всім бажаю тихого, мирного вечора. Якщо ви, допустимо, приходите додому, вам щось тяжело, чесно, ідете в душ, там душ, ванна. Ванна ще й лучше в ванні полежати сольку, я б полежала. Але в мене нема ванни, в мене маленький душ. Я зараз піду таку на, ну, на дно, насиплю сольки, постою, змиюся, нагрію борщика, поїм, як ляжу. Ви вірте мені, я так спати хочу, прямо не знаю.
Кстати, за вот эти вот, что я вчера принимала, девочки, я обычно спать ночью не могу. Я же вам говорила, мне заснуть очень тяжело. Дивіться, после еды, через минут 40, вы когда выпиваете эту шипучку, вы просто вырубаетесь. Чтобы вы понимали, я не знаю, я так спать хочу сегодня. Вот якось, от, я не знаю, я же на работе Лесі кажу, я хочу лягти. И уже вечер такой притерла Леся, пол поубирали, все частенько. Я лягла на той диванчик, таку, знаєте, і трошки кимарнула. Ні, минут 20 я таку відключилась, чесно. А що хорошо, диванчик є, подушка є. Так що, мої хорошенькі, я вас всіх дуже люблю, обнімаю і хорошого вечора всім бажаю. Хочу вам сказати, мої любі, даже от читаєш плохі коментарі, да, є, дівчатки мої, я на них не реагую. Ви розумієте, мільйон людей, мільйон ні-ні. І у кожної людини є своя думка, правильно? Я не можу бути для всіх хороша. Я ж не доларова купюра, щоб всім нравитися, правильно? Щоб мене любили. На що мене любити? Мене просто треба поважати, як кожну людину. Треба просто до людини мати повагу. Я вам хочу сказати, що я б з вами сутками говорила, говорила. Ви знаєте, все рівно хочеться говорити. А я і люблю, ви знаєте, я люблю поговорити. Недаром я собі вибрала таку, знаєте, професію. Торгувати на базарі, приймати людей. Ще хочу вам сказати, дивіться, зараз пішли передачки, дівчатки. Багато хто приходить, допустим, до Лесі відпускає, і ви обіжаєтеся, що я можу там в вашу сторону подивитися. Дивіться, в мене є время до часу або до трьох часу дня зібрати передачі. Передачок у мене багато. Чесно, я в тому году скільки напутала всього. І не хочете, щоб людина заказала одне, получає друге. Ви на мене ніколи не в житті не обіжайтесь. Якщо щось не то я вам сказала, ви теж не обіжайтесь. Ви знаєте, я, ну, як кожна людина, боже, я жива людина, так? Да? Я можу спилити, десь не спилити, але ви саме головне не обіжайтесь. Чесно, більше всього не люблю, коли люди обіжаються. Чесно, для мене. І саме головне не обіжайтеся. Сьогодні приходимо ще до жінки, говорю, Світлочка, хочу задати вам такий вопрос. Кажу, скажіть, а чому ви постійно говорите дівчатки, дівчатки? Я говорю, мужчина, дивіться, ви, мужчини, ви теж наше все, тому що, не пойміть, жінка без мужчини, це теж як є ліва і права рука, як без правої руки, тому що ми прийшли, ви нас приголубили. Ви нас захищаєте, ви наші умнічки, ви наші трудяшки, ви наші роботяшки, ви наші захисники, мужчини, ви що? Я чому договорю більше жінки, тому що, мабуть, ну, плаття, про плаття говорю, про прически, про губи. Ну, я з мужчиною про це не поговорю. Але ви не думаєте, що я про вас забула? Ні. Ви знаєте, як хорошо, приходиш додому, коли тебе хтось жде, коли ти облокотилася на ручку, коли тебе обняли, коли тебе приголубили, коли ти помяли ножку, коли тобі сказали, ти моя любима, ти моя красива, ти моя желана. Так же ми говоримо в ответ. Ви наші мужчини, ви наші красотульки, ви наші самі-самі любимі. Так що я за вас не забула. Ні-ні-ні. Ні, я ще не все сказала. Дівчатки. То, що мужчина, я вже похвалила, це одне. А то, що я ще хочу вам сказати. Якщо вдруг ви приходите додому, і ви там поїли, клумитесь, нема сна, і у вас нема цих шипучок, що в мене, що я вчора спала аж, ну, сахар з хлібчиком, а взагалі, що довго згущоночка. Ви чули? Боже, ця первомайська згущонка, це що з чимось. Я вам кажу, я зараз до Яни заказувати рулети, я їй зараз позвоню, то розкажу, Яночка, передай мені банок 10, я вам говорю. Все одно я її люблю, вместо конфет, чесно. А ви, мої красуньки, берете хлібчик, намастили згущоночку і поїли. Ну, ви щось робите з роботи, а може вже вдома. Ну, якщо у вас немає згущонки, дівчатки, ви клумитеся, ви вже свого любимого обняли, поцілували, ножку закинули, на бік повернулись, спати не можете. Ну, що ж таке? Ага, що таке? А що Світлюка казала? Ідете на кухню, тихенько, включили легенько світ, намочили, прямо під краном той хліб, нічого не буде вам. Посипали сахаром і з'їли, і сон буде сладкий, і ніч буде сладка, і настроєння буде, і все буде. Тепер спокійної ночі.